Закарпаття – туристичний край. Однією з родзинок срібної землі є чудові вина. Відомі винороби вже активно збирають урожай, щоб з нього приготувати натуральні напої. Іван Урста займається цією справою усе життя. Цього року через погодні умови не був упевнений, що врожай буде великим. Цей рік, не дивлячись на те, що були досить такі кліматичні умови, досить складні. Весною і до середини літа було тут максимум дождів. Після період дозрівання винограду практично 2 місяці, як таких дождів не було. І за рахунок цього ми втратили значну кількість соку. Проте засмучуватись рано, оскільки збільшилася якість отриманого соку. Урожай 2018 року може з часом дати унікальні вина. Сахаристість, цукристість цих винограду. Голубка була від 23 до 27 до 30%. Це глюкоза і фруктоза в ягоді. Австрієць був від 23 до 25. Саперавій Северний був теж порядка в цих позиціях. Розумієте, це через 2 роки, якщо ми з вами зустрінемося, і народяться ці вина з такою високою цукристістю, це буде якісь унікальні. Саме на цих полях пан Іван вирощує унікальні сорти для справжнього закарпатського вина. Савіньон французький, кадарка королівська угорський, цвейгельт австрійський і біянка угорська. Наступна площа моя – це шопрони кейк франкош, блау франкіш його називають австрійці. Це винний сорт винограду Угорщині після токайських вин, класика в червоних винах. Пан Іван каже, що наразі виноградна справа не є популярною серед туристів настільки, як раніше. І навіть має власні припущення, чому так сталося. Катастрофічно мало. Значить, по-перше, економічний стан України – раз. Неможливість заробити гроші вдома – два. А ті заробітчани, що їздять по Європі, заробляють гроші, їм якраз не до вина. По-крайній, коли він там заробив гроші, приніс додому сім'ї, тут питання, проблеми треба рішати сімейні, і не обов'язково це саме, що нехватка вина. Там хліб, паливо, комуналка, і кожен має свій хрест. Не дивлячись на те, що тут база є для відпочинку, для, по крайній мірі, для унікальних вод термальних, на жаль, мені здається, лише єдине, що кількість, що прийшов покупатися, типу, як лікувальний, то він не дуже замахується ще на вино. Бо я ж бачу, приходить сюди, ті гривники рахує. Проте варто сподіватися, що унікальні та неповторні закарпатські вина усе ж таки і надалі користуватимуться попитом серед туристів і залишатимуться візитівкою нашого краю. У підсумковій програмі «7 днів» ми розкажемо про те, чому все-таки варто популяризувати виноробство на Закарпатті. Адже цій темі був присвячений інвестиційний форум, що пройшов у місті Ужгород.